У Рівному пройшов депутатський день. Обговорювали стратегію зі створення безбар'єрного простору в Рівненській громаді до 2030 року. Багато уваги приділили фізичній доступності. З цим, як і у багатьох містах України, у нас є проблеми. Немає даних по тому, скільки у нас є доступних будівель, який стан їхньої безбар'єрності, наскільки доступний і громадський транспорт. Проте, кажуть, розв'язання проблеми є. Перше – це провести комплексний аудит доступності як будівель і споруд комунальної форми власності, так і за можливості доступу приватної, а також провести такий же самий аудит і отримати дані по доступності щодо вулиць і доріг міста Рівного та Квасилова. Безбар'єрність не тільки фізична, а й цифрова. Це забезпечення доступу до інформації, публічних та інших послуг онлайн для всіх суспільних груп населення. Наше місто, як і інші, цифровізується. Тому люди змушені все більше приділяти увагу саме такому напрямку освіти. Є велика кількість державних платформ, які онлайн. Є способи навчання офлайн, які надає міська громада. Є способи навчання цифрової грамотності, які надають волонтери і міжнародні організації. Тому ми хочемо створити такий реєстр можливостей цих, для того, аби людина могла зайти і вибрати. От я сьогодні там можу піти на навчання в бібліотеку номер 2, де мені розкажуть, як користуватися смартфоном. Говорили й про безбар'єрність в освіті. Вона зосереджена не тільки на створенні інклюзивних класах у школі та груп у садочку, а набагато ширша. Окрім облаштування пандусів і окрім облаштування внутрішнього освітнього середовища безбар'єрного, ми ставимо завдання також облаштування і функціонування ресурсних кімнат, а також і функціонування і облаштування так званих інклюзивних спортивних майданчиків. Але, мабуть, в цьому завданні одним із основних ми ставимо це на доступність наших укриттів. Андрій Мазур пропонує в освітню програму ввести також курс з тактичної медицини, та щоб його викладали саме військовослужбовці, що повертаються з фронту. Приділять увагу і дистанційній формі навчання. Маємо гарну практику функціонування платформи дистанційного навчання на базі першого ліцею. Бачаємо подальшу розбудову цього питання, оскільки там можуть зараз і навчаються діти з деокупованих територій дистанційно, в тому числі дітей з непідконтрольних територій і так далі. Тобто ми хочемо такий заклад створити ще один. Порушили питання і про економічну безбар'єрність, адже це про забезпечення умов та можливостей для працевлаштування молоді, жінок, літніх людей, людей з інвалідністю. Для цього, кажуть, потрібно налагоджувати взаємодію з бізнесом, проводити семінари, а головне – змінювати філософію мислення населення. Депутати розпочали підготовку проєкту рішення про створення безбар'єрного простору в Рівненській громаді та подадуть на сесію міської ради для можливого затвердження. Людмила Жук, Павло Стецюк. Новини Рівного.